Цього року малюків у Палаці культури імені Шевченка дивували незвичайною виставою. У пошуках новорічної зірки десятки персонажів з різних казок разом з дітьми розгадували загадки, танцювали та співали. Таке свято організоване за сприяння підприємства «Мотор Січ». Для Запоріжжя це унікальна новорічна вистава, адже кожен хлопчик чи дівчинка можуть бути не просто глядачами, а й героями казки. І починається ця казка вже в фойє, де відвідувачів традиційно зустрічають символ року та Дід Мороз. Батьки у захваті. Дуже завжди красиво, насичений концерт, оригінально завжди. Да, завжди подобалось. Тут можна і костюм одягти, походити, пофотографуватися. Як завжди, дуже шикарне представлення, красиві декорації, костюми, постановка хороша. Кожен рік ходимо, дуже подобається. Дітям завжди цікавіше там, де вони можуть повеселитися, побігати, попригати. Тобто вони просто сидять на одному місці і дивитися весь концерт. Тобто у нас діти такі, що підвіжні, тобто просто посидіти так, от вони не будуть. А тут яркі можна... представлення, да, дуже красиво, все, навіть взрослим дуже цікаво дивитися. Це дуже важливо, звісно. Зачем сидіти, якщо можна... Ну, навіть зараз ми віддавали. Дочь у мене, кстати, пішла. Вони вначале там хороводики водилися, не ошибаюсь. Я так мельком видів. 2 січня відбулась прем'єра вистави, що триватиме до 9 січня. За цей час близько 6 000 запорізьких малюків долучаться до казки. Квитків майже не залишилось і так щороку. Сьогодні ми блистаємо цими новогодніми огнями. Сьогодні ми хочемо показати все, на що способні наші маленькі артисти. Сьогодні будет настоящий праздник для каждого, кто переступил порог Дворца культуры. И все это возможно ежегодно по одной причине, потому что здесь работают люди с большим сердцем, с великолепным настроением. Они дарят эти праздники нашим детям. Это наше руководство, Вячеслав Александрович Богуслаев, наші члени правління АО «Мотор Січ». Для дітей, чиї батьки працюють на підприємстві «Мотор Січ», профспілковий комітет щороку надає квитки на цю виставу і, звичайно, солодкі подарунки. Та навіть їх малечі отримує незвичним способом. Аби створити диво для маленьких моторівців, кілька років тому побудували справжній замок, де чарівні феї обмінюють яскравий квиток на подарунок. Жодна дитина після такого дійства не залишиться байдужою до святкування Нового року та Різдва. Мне очень понравилось представление, и другим тоже понравилось. Я не смог запомнить всех остальных героев, потому что их было очень много. Там был Дед Мороз, Снегурочка. Еще мне понравилось, что там представление классное было. Там были очень интересные, красивые персонажи, интересный сюжет. Впечатлило то, что... Було цікаво, дуже весело. Встигніть і ви долучитись до магії свята у стінах Палацу культури імені Шевченка.